всі ті події, які відбуваються останнім часом в нашій державі, вони мені нагадали, особливо «Остання ніч». Це класичну українську літературу, казки, легенди, де відбувається боротьба добра зі злом. Зло має силу лише вночі. І ось як тільки сходить сонце, сила в них пропадає. І як тільки з'являється сонце, сонце української єдності, сонце української бажання бути вільними і бути в Європі, тут же сила в них пропадає і вони мусять відходити. Ці нічні напади, вони не тільки не злякали людей. Всі ці напади, вони навпаки згуртували. Влада, напевно, думала, що вони прийдуть, помахають кийками чи налякають, і люди розійдуться. Ні, не розійдуться. Людей стає тільки більше. І єдність українського народу зараз просто неймовірна. І вже і зі Сходу багато їдуть до Києва, приїжджають сюди туристи і теж висловлюють свою єдність. Я вже не кажу про іноземців, які, як в дзеркалі, мають відображення. Оце, кажуть вони, справді європейська країна. Ми маємо бути в Європі і сумнівів тут немає.